Дмитро Ковтун приїхав з Києва, розповідає, на заняття з української мови записався, щоб удосконалити знання. З такими часами вирішили, що коли сказали, що мова – це не має значення, але мова дійсно має значення, і тому кожен має її знати, якщо не знає, то вивчити, а якщо знає, то удосконалювати і спілкуватися, переходити, звісно, тільки на українську мову. Заняття з української мови у Хмельницькому для вимушених переселенців проводить вчителька Алла Шпилюк. За її словами, курс передбачає 8 уроків. Я склала приблизний такий план, колеги мені допомагали. Приблизний план, який охоплює практично майже весь курс української мови, але з акцентом на правильному мовленні. Правопис вивчити за 8 уроків, звичайно, нереально. А от правильне мовлення, куди, в якому боці, в який бік рухатися, куди направлятися, можна людей допомогти людям цьому. Перед початком курсу люди заповняли анкети, де вказували, в якій формі вони хочуть навчатися, розповідає консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Ольга Сокальська. На сьогоднішній день це 55 людей, які хочуть займатися, скажімо так, стаціонарно, і онлайн це 326 людей. Курси української мови для вимушених переселенців безкоштовні, розповідає виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти та науки Ольга Кшановська. Відбуватимуться заняття двічі на тиждень. Кожної групи буде свій графік, тобто хтось буде працювати понеділок, наприклад, середа, хтось вівторок, четвер. І в очному, і в онлайн-форматі орієнтуємося максимально на 2 години, але ми знову ж таки будемо мобільно реагувати, якщо це будуть повітряні тривоги. Ольга Кшановська каже, курс української розрахований на місяць. Далі його планують продовжити. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.